Олександру Куделі 57 років. Більше 10 з них працював авіапілотом. Після цього займався автобусними перевезеннями. У 2014 році після 25 років стажу вийшов на пенсію за інвалідністю. Зараз отримує мінімальну виплату 1497 гривень. Вистачає на те, аби у відпустку кожного року їздити в гори, на море. Та жартую я, ні на що не вистачає, насправді. Хіба що на каву сходити, та й то не на цілий місяць, чи на насіння соняшникове. А от на оплату комунальних послуг, купівлю одягу чи їжі зовсім не вистачає. А Марія Борисова понад 40 років працювала на залізниці. На пенсію вийшла за віком. Зараз щомісяця отримує 4300 гривень. Каже, про перерахунок пенсії чула. Чула, але не знаю, який. Скільки чого додавлять, ніхто нічого не знає. У мене син інвалід і коли як. В общем, дуже багато лікарства треба купляти. Надбавки практично, які надбавки? Надбавки там, де якщо мізер, або 50 гривень, або 100 гривень, коли дивляться, яка інфляція. Перерахують виплату людям, у котрих мінімальна пенсія – 1467 гривень, каже начальниця Головного управління Пенсійного фонду України на Закарпатті Анастасія Пентик. За її словами, перерахунок отримують такі категорії пенсіонерів – ті, які не працюють, які втратили годувальника, звільнені з військової служби, ветерани війни, жертви нацистських переслідувань, шахтарі, особи з інвалідністю та учасники ліквідації аварії на ЧАЕС. Автоматично, як завжди, ми проводимо ці перерахунки з пенсіонера до пенсійного фонду не потрібно йти. На сьогоднішній день у нас вже протестовані всі програми. Фактично пройшло в тестовому варіанті нарахування. За словами Анастасії Пентик, загалом нарахувати доплату розміром 67 гривень мають понад 230 тисячам пенсіонерів Закарпаття. Зроблять це з 1 липня.